упорядкувати будинок для літніх людей. Львівському геріатричному пансіонату виділили з обласного бюджету 500 000 гривень. Ці кошти спрямовані начебто на капітальний ремонт будівлі. Проте за чиї кошти насправді виживає установа та хто утримує самотніх престарілих, дізнавалися мої колеги. Варвара у цьому пансіонаті живе вже 5 років. Жінка дружить з усіма – і з лікарями, і з санітарами. Кімната Варвари у хорошому стані, адже тут не так давно зробили ремонт. Тож жінці тут доволі комфортно. Спати маємо де, їсти нам дають 4 рази на день. Ну, коли щось хочемо, то собі ще докупимо. Дають нам ще гроші, пенсію. Та так добре не всюди. Кімната Євгена вже давно не бачила ремонту. Стіни тут уже почали вкриватися грибком. А щоб зачинити старі двері на балкон, доводиться добре постаратися. Пружина і там наверху нема. Скло на вікнах також вже потріскане, тож взимку пропускає холодне повітря. Мені то треба ще полночі. Вікна дують. О, що то є? Не буду куфайку кидав. У коридорах геріатричного пансіонату на стінах вже декілька років розростається грибок. Від нього не рятують ані побілка, ані фарба. Та й дах під час дощів протікає. Відтак невдовзі від сирості може впасти стеля. Та зараз у пансіонаті мають попрацювати над благоустроєм довколишньої території. Потрібно навіть капітальний ремонт і самих приміщень житлових, тому що ремонту не робилося там десятки років. Відповідно, потрібен капітальний ремонт дороги, на що виділяються кошти з державного бюджету, це державні субвенції. Тобто, в прошлому році було виділено 500 тисяч, вже бачили, бруківка положена до входу в пансіонат. Аби нарешті виділити кошти на капітальний ремонт геріатричного пансіонату, обласні депутати планують спочатку заощадити на ньому. Зокрема, перейти на власну систему опалення. Дуже багато коштів, близько 5 мільйонів, ми тратимо на енергоносії. В зв'язку з тим, що ми беремо теплову енергію, теплокомуненерго у Львові, яка надає нам ці послуги, це дуже дорого. Тому у нас стоїть завдання поставити автономну котельню на цей заклад. І відповідно, ми будемо мати економію коштів, які ми можемо дати власне на підтримку і на розвиток цього закладу. Вже в жовтні обласна рада перегляне бюджетні витрати, аби з'ясувати, скільки коштів можна виділити для геріатричного центру на наступний рік. Наталя Галецька, Григорій Сюськін. Правда тут.